Чесність і корупція на системі державних закупівель ProZorro, як би часто ми про неї не говорили, мало хто знається справді глибоко. Вона націлена на оптове придбання товарів комунальними підприємствами за державний кошт у приватних компаній та фірм. У рамках системи кожний комунальний заклад проводить конкурсний відбір найкращого постачальника за критеріями ціна-якість. Втім, ProZorro має протистояти корупції, кажуть у Дніпропетровській ОДА. Тому і започаткували щомісячну колегію для визначення подібних випадків. 23 червня відбулася вже друга. То як досягають справедливості владні органи, довідувалася Юлія Красовська. Засідання влади, громадськості та представників 227 комунальних підприємств. Мета другої колегії ProZorro – визначити корупційні схеми та їхніх винуватців. У боротьбі за довіру бізнесу владні органи вдаються до подвійного моніторингу чесності конкурсної системи держзакупівель. Моніторинг перший. Є якась дискримінація учасників по требуванням, либо ні. Тобто максимально широкі требування, щоб могли участвувати всі, хто хочуть, либо требування виписуються під конкретного поставщика. Вторая історія з моніторингом – це коли торги состоялись. Ми бачимо, що відбуваються якісь дисквалификации, ну дисквалы мы называем, то это сразу же причина для разбирательства. Також існує третій привід для моніторингу, так звані повислі торги. В цьому випадку підприємство оголошує конкурс, приймає заявки і протягом тривалого часу з невідомих причин не назначає дати аукціону. Колегія ProZorro аналізує ситуацію та вдається до рішучих кроків. Наказання в нашому випадку можливі два варіанти, як в футболі, да, чемпіонат зараз йде. Перше, якщо розпорядитель ошибся один раз і може чогось не дочув або не допоняв, це предупреждення. Якщо ми бачимо, що це систематично нарушения, подаем документы на увольнение руководителя такого коммунального заклада в облсовет. Депутаты должны за это проголосовать. Так, за висновками першої колегії подали документи на звільнення п'ятьох людей. Їхню долю вирішуватимуть на найближчій сесії обласної ради. Друга колегія також пройшлась по головах. Рекомендують звільнити ще трьох. Але зі слів представника організації «Громадський контроль», у багатьох випадках заміна керівника не змінює корупційної схеми роботи закладу. В нашій системі деякі директора все еще думают, что крыша их спасет, и им можно по-прежнему воровать, как они воровали последние 20 лет. Когда они не слышат на коллегии, мы параллельно будем дублировать на силовые структуры, чтобы открывали уголовные производства, как было сделано за последний месяц в ряде случаев. Тобто, хто не слухає, буде сидіти. Протягом останніх двох тижнів відкрили 4 кримінальні провадження. Аби завадити фінансовим махінаціям, громадський контроль пропонує зробити кожну керівну посаду на комунальних підприємствах виборчою. Втім, виникає питання, чи дійсно світлу антикорупційну ідею реалізують справедливо. Тим паче, коли після останнього слова начебто винуватої людини, посадовці подають документи на звільнення, аргументуючи... Взагалі не переконано. І все, сідайте. За результатами другої колегії, найбільш корумпованими по області є сфера закупівель продуктів харчування для навчальних закладів і медикаментів для лікарень. А питання торгів по засобах дезінфекції взагалі планують винести на додаткову позапланову колегію. То слід замислитись, чи не відкрила влада полювання на відьом серед освітньої та медичної галузей. Юлія Красовська, Олександр